П'ятий день приходить допомагати на кухню черкащанка Ксенія. Каже, сьогодні працює від 10-ї ранку. Сьогодні морква, картопля, ріжемо. В такий час нелегкий для нас, хочеться щось від себе робити, те, що може бути корисним, хочемось допомагати. Готова виконувати будь-яку роботу, щоб бути корисною, каже черкащанка Ірина. Ну, це круто, це розумів, що ми потрібні і можемо зробити те, що в наших силах, і ну, це нас дуже-дуже об'єднує. Від 6:30 ранку готує на кухні Галина Стеценко. Говорить, тут всі працюють з любов'ю та позитивними думками. Щодня меню оновлюють. У нас суп рисовий, картопля пюре, котлета, салат олів'є і булочка. Меню складається з того, які продукти в нас є. Тобто нам приносять продукти люди. Ну, або якось вони попадають. І вже з того, що є. Тобто ми не можемо запланувати меню, тому що раптом чогось немає. До війни працювала продавцем м'яса. Нині ж, аби не сидіти без діла, приходить сюди допомагати, розповідає черкащанка Світлана. Ми вдома кришу рвуть від новостей. Вдома голова обертом від новин, а тут зайнята. І таке відчуття відповідальності, і для мене це відчуття задоволення. Тому що в такий час, наприклад, не знала, куди себе задіяти. Команда чудова, головне – розділити процеси, щоб всі не крутилися в одному місці. От як зараз. Галя насипає, я закриваю і розбирає. І тоді все чудово. Наталя Нестеренко – одна з тих, хто допомагає безкоштовно розвозити обіди. Така згуртованість черкащан, каже, надихнула її на написання віршів. За нами світло, що відкриє очі усьому миру в боротьбі за мир. За нами правда, що як рана кровоточить і направляє в пекло руський мір. Кількість людей, які потребують допомоги, постійно збільшується, каже волонтерка Анна Мединська. Тому зараз намагаються поділити усіх за потребами. Є люди, які можуть собі приготувати, але там немає коштів або не можуть сходити в магазин, і ми надаємо їм просто продукти. І зараз залишаємо таких інвалідів, лежачих, колясочників, сліпих людей, які взагалі не можуть за собою доглянути. Хто що може принести, приносять. У нас є вже такі більш крупні волонтери, які завозять вже більшою масою ці всі продукти. З друзями допомагає і Софія Компанієць. Сьогодні їхнє завдання – розвести обіди у мікрорайон Казбет. Це волонтери. Ми приїхали привезти вам обід. Приїхали до 84-річної Софії Михайлівни. Є в мене больна дочка. Оце я більш нема нікого. Спасибо, дуже добре, дуже. Наїдаємося, добре, хай бає Бог здоров'я. Я щаслива те, що я можу допомогти. І так, знаєте, ну зразу на душі тепліше стає, коли вони говорять щось дуже добре. Зараз дуже складно сидіти вдома і нічого не робити, це дуже страшно. А так ти долучаєшся і розумієш, що є люди, яким ще набагато гірше, і ти відчуваєш якусь вагомість. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.